такий условний мінус нашої русинської древності? Якщо казати мінус як условний, є в тому, що сусідські народи все пробували привласнити нас, нашу культуру, язик, і цим удлинити і свою історію. Як то поступають нині і українські творці, увіряя безпідставно, що язика русинського не є. Другі кажуть, русини – це стара назва українців. Або ще кажуть дуже, ми обізнані, бо ми знаємо, що русини були в Австро-Мадярщині, а це ті самі українці, як і ми. Ну, але коли русини не дали на то согласія, то прийняли днішні політики рішення об'явити, що русинів взагалі не є. Ну, якщо й суть, то й це суть смільчаки, а вони суть шпіони. Гріх – сміх, но це є така велика політика нинішніх мудреців. Правда, вони не ганьбляться і не бояться ні Бога, і не бояться нарушати власні закони. Но рано чи пізно за все треба буде відповідати, тому що ми, русини на своїй землі, красно молимося, живемо мирно, хоча не розділяємо віри других релігій, но вважаємо людей як носителей тих інших вір. А це означає, що ніяких основань ні у совєтської власті, ці в австро-венгерської, ці в нинішньої, якась щось рве дуже до Європи, а немає з чим, щоб вони нас критикували або на щось за нас не сердили.